Ну, а ми зараз будемо говорити про Нацгвардію. Речник Нацгвардії України Руслан Музичук вже є з нами. Пане Руслане, вітаємо вас. Добрий ранок, слава Україні. Героям слава. Це і ваше свято сьогодні? Ви вважаєте його своїм святом? Сьогодні свято усіх, я вважаю, і сили оборони, і правоохоронних структур, і навіть рятувальників, усіх, хто робить цю важливу роботу, захищаючи наших громадян, держави, тому що ми бачимо зараз в строю різні люди, різні представники різних професій, в складі різних формувань, і ТРО, і знову ж таки рятувальники, які постійно навіть вздовж лінії фронту і прифронтових населених пунктах, ну і, звичайно, гвардійці, Збройні Сили. На яких напрямках зараз Національна гвардія воює? Підрозділи нашої бригади зараз виконують завдання по всій лінії фронту, ну і, звичайно, в тих ділянках, де противник концентрує свої головні зусилля. Протягом цієї доби бачимо, що найактивніший напрямок залишається – це Покровський. Саме тут противник концентрує свої головні зусилля. Тут відбулася найбільша кількість боєзіткнень – більше 40. І в районі відповідальності наших бригад військовослужбовці Національної гвардії відбили 9 таких спроб штурмів противника. Щодо характеру дій противника безпосередньо на Покровському напрямку за останній час – суттєво він не змінився. Це продовжують штурми піхоти чисельністю від 2 до 4 осіб. Іноді для підсилення противник може залучати і більше, проте в цілому тенденція виглядає таким чином. Ну і, звичайно, це велика кількість артилерійських обстрілів, авіаційних обстрілів, якими противник намагається створювати передумови для просування своєї піхоти, штурмів. Ну і що стосується застосування авіації, бачимо, це КАБи, якими ворог завдає ударів як по позиціях, так і по населених пунктах на цій ділянці, на інших, де так само застосовує авіацію. Наскільки зараз укомплектований склад Нацгвардії? В цілому ми говоримо про те, що в цілому виріс штат наших підрозділів, чисельності, деякі підрозділи досі продовжують комплектування, зростають і створюються нові. Зокрема, цього року в нас створилася ще одна бригада, це окрема артилерійська бригада Національної гвардії. Це також новий сучасний підрозділ, на озброєнні в якого сучасні самохідні артилерійські установки «Богдана». Наші вітчизняні лайки досить потужні, досить на далеку відстань стріляють, і це нові види зброї, озброєння, які є ефективним засобом підтримки на полі бою, зокрема й на складних напрямках. І також у нас зараз вже є 3 підрозділи безпілотних авіаційних комплексів суто, які використовують дрони різного типу. Це «Тайфун», це «Крила Омеги» і підрозділ в складі 27-ї нашої бригади. Там також активно йде комплектування цих підрозділів. І те, що ми говорили з минулого року, це наші бригади гвардії наступу, відомі всім. В цілому також вони деякі підрозділи, деякі батальйони розширились завдяки, в першу чергу, штатним змінам. Ну і іншим ми бачимо, наш ворог не має планів зупинятися, тому нам необхідно прикривати, виконувати задачі вздовж кордону і на тих напрямках, де зараз точаться складні бої. Якщо казати про мобілізаційні процеси, то які, кого зараз потребують в лавах Нацгвардії, які середній вік нацгвардійця, наприклад, тої самої 13-ї бригади Хартії? Звичайно, що і рекрутинг, і мобілізація – це необхідні компоненти, скажімо так, які дають змогу формувати наші підрозділи, робити їх боєздатними в першу чергу. І по чисельності так само ми бачимо зараз, що велика робота проводиться щодо рекрутингу безпосередньо самими підрозділами і бригадами, тому що громадянам і навіть тим, хто доєднується до нас, людям вони кажуть, що дуже добре, коли вони бачать безпосередньо, який це підрозділ, хто їхній командир майбутній і чим займається цей підрозділ, які там є вакансії. І знову ж таки,
Я хочу наголосити, що зараз і на сторінках самих бригад, і на сайтах з пошуку роботи є вакансії. Це не лише штурмовики, це, звичайно, і ті спеціальності, які вимагають і навиків технічних, таких як оператори дронів. Насправді їх потребуємо багато, тому що на багатьох напрямках саме дрони, вони вирівнюють подекуди і перевагу ворога в артилерії, дають нам змогу знищувати швидко механізовані штурми, механізовані колони противника. Тому це теж, це звичайно психологи навіть, тому що питання повернення до життя наших звільнених з полону, відновлення бійців після виконання задач, це також важливий наш напрямок. Медики зараз по всій лінії фронту, і так само, і, скажімо так, по Україні медики потрібні для того, аби відновлювати здоров'я нашим захисникам. Ну і всі інші спеціальності, це такі як водії, і такі як вже всім більш відомі, це снайпери, стрільці і так далі. Тобто під них всіх зараз є і курси підготовки, це починаючи від базової, ну і далі специфіка, яка вже робить із бійця того військовослужбовця, фах якого необхідний на полі бою чи для виконання інших задач. Тобто потрапити в склад Нацгвардії, це треба моніторити сайти з пропозиціями роботи, чи яким чином ще можна? Починаючи від безпосередньо сайту Національної гвардії, в нас є окремо сайт рекрутингу join.ngu.gov.ua, тобто там є вакансії, і в кожній бригаді на сторінках також є свої вакансії, вони більш, скажімо так, завжди актуальні, оновлені, і реакція там рекрутів наших представників центру рекрутингу досить швидка. І що стосується сайтів з пошуку роботи, ми представлені на всіх сайтах, це і робота.ua, Воркує Лобі Ікс. Це, по суті, дає змогу, тому що багато людей дійсно зараз з мобільних пристроїв більше користуються інтернетом. Там є і додатки, є безпосередньо ці вакансії в самому інтернеті, де можна подивитися і опис, і територіально людина може вибрати, наприклад, в якому місті, в якому регіоні вона бажає проходити службу, тому що, наприклад, що стосується мобільних вогневих груп, які збивають дрони, шахеди, то, в принципі, це задача по всій території України. І ми також потребуємо військовослужбовців, які в складі цих мобільних груп захищають наше небо. Скільки триває підготовка, як вона відбувається? Що стосується взагалі підготовки, звичайно, що є невеликий відсоток, тому що багато вже людей з бойовим досвідом, вони в строю, але є ще люди, які мають бойовий досвід. Це, звичайно, трохи інша підготовка. Для всіх, хто його не має, це базова військова підготовка. Вона в нас триває до 60 днів. Це, скажімо так, головні основні навики вогневої підготовки, тактики, фізичної підготовки, звичайно, тактична медицина. Тому що саме це дає впевненість і бійцям, і розуміння людині, що в разі чого вона може собі врятувати життя, як показує практика. Саме коли людина має такі навики, то навіть які під час ДТП того ж самого чи під час поранення на полі бою досить ефективно бійці, які пройшли такий курс, можуть врятувати собі, надати допомогу чи врятувати товариша. Ну і далі, після цих 60 днів, це вже, звичайно, йде підготовка по спеціалізації, наприклад, чи це снайпер, чи це артилерист, чи це оператор БПЛА, але базова підготовка ця, яка триває майже 2 місяці, це головна, скажімо так, вимога, після якої ми направляємо подальше навчання наших військовослужбовців. І друге, що нам більше 10 країн зараз допомагають у проведенні також за різними напрямками підготовки, що також, по суті, є суттєвим доповненням для того, щоб формувати наші підрозділи в плані їх готовності професійно. Пане Руслане, дякуємо дуже за можливість поспілкуватися. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами, говорив про потреби Національної гвардії, про загалом, що там відбувається.